Вітаю ви, мої дорогенькі. Його думки, почуття, все про тебе. Він тобі хоче щось сказати. Не може, правда, висловитись, напевно, але буде говорити через карти. Що б він тобі розказав? Про свої почуття до тебе, про свої думки про тебе, про свої плани щодо тебе. Він зараз випробовує тебе на... Не випробовує, тут нема випробовування, тут щось таке пробує на зуб. Пробує на зуб. Яка ти? Чи міцний ти горішок? Дивиться, яка ти? Як ти себе почуваєшся в таких чи таких ситуаціях? Щось схоже. Ну, дивись, якщо це нові стосунки починаються, це цікаво. Якщо це вже давнішні якісь стосунки, то скільки можна вже випробовувати? І ти знаєш, він говорить сам собі і тобі, каже, що ти не то, що міцний горішок, ти дещо більше, дещо значніше, ніж він зустрічав раніше. Але він знає свою точку зору, що він правильно робить і так далі. Тобто, якщо ти думаєш, що він десь стикається з якимись складнощами у спілкуванні, ні. Він веде правильну політику, він начебто знає, якою дорогою йти, чи до твого серця, чи якось так, куди там. Зараз подивимося щодо його планів, чи твоє серце, чи щось інше. Він про тебе, знаєш, що він говорить? Що ти достойна більшого. Високо оцінив тебе, я так скажу, дуже високо оцінив тебе. Сонечко зараз пригріває тут на стіл. Він розуміє, що він заліз на якусь територію, де дуже багато цінного. І ця територія – це твоя територія. І це цінне – це ти. 50 кг золота. Добре, що би ти їй сказав іще? Скажи, що би ти їй сказав таке, про що ти думаєш? Ну, його думки про одне. Наблизитись. До речі, він зараз, якщо ви з ним мали якусь бесіду, і він наскоком брав, то він, здається, далі його наміри щодо тебе, вашу оборону прорвати, добратися до тебе. Хоч ти десь далеко, він готовий добратися до тебе. Я бачу в цій дев'яточці, начебто він підняв прапор поразки. Він готовий діяти, як доля поверне, але він тримає цей курс, знає, що в його руках зараз ці стосунки, але він, знаєте, так, дуже чутливо все сприймає, тобто як ти поведеш себе, так і він буде діяти. Тобто він тримає руку на пульсі. Добре, скажи їй про почуття. Він готовий діяти, готовий тебе вражати. Якщо це нові стосунки, взагалі цікаво. Добре, скажи мені, будь ласка, чоловіче, що ти відчуваєш до цієї жінки? Що ти відчуваєш до цієї жінки? Почуття. Досить оцінювати, досить бути, знаєте як, рахувати монетки. Треба рахувати вже бумажні папірчики. Папірчики грошові оці. Тут склалася така ситуація, коли ви це показали йому свою цінність. Досить примірятися, досить визначати, хто вона така, наскільки цінна. Я вже зрозумів, що вона цінна. Їй треба щось більше. Добре, як ти намагаєшся вражати її? І чи будеш її якось дивувати? Чи будеш дивувати, поки що не знаю як.
Не знає як. Оцінив вашу цінність, але не знаю, як ще може вас здивувати, як вразити. Тому що не знаю, наскільки підійде те, що він хоче зробити. Я бачу, що тут серйозно він до цього відноситься. Напевно, думає, що в нього немає стільки ресурсу, скільки ви хочете. Який ресурс вам потрібен? Кохання, час, гроші. Це все ресурси. Те, що вам потрібно. Поки визначається з цим, саме з цим. Пройде момент, коли зміниться, і дуже швидко будуть розвиватися події. Добре. Думки про неї. Взагалі, голова. Що вона там видумує? Передає серцю. Що в голові? А ти його підвісила. Це коли, знаєш, щось таке, типу, йому потрібно втримати баланс, тому що ти йому дуже подобаєшся, ти викликаєш в нього такі почуття, коли він згадує твій образ ніжності, хочеться не тільки доторкнутися, а обнімати, ніжним бути. Але ти своєю чуттєвістю, жіночністю, своїми, можливо, словами або діями якось підвісила його в повітрі, його дії. Він зараз думає над чимось. Або який крок зробити, напевно. Добре, він повісить трішки, і що буде далі? Давайте тепер подивимося на дії. Дії, десяточка чаш, дії. Ох, йому страшно. Дії. Йому страшно, що ти його з пантелику зіб'єш, що ти його можеш привести. Тобто він готовий тобі дати все, начебто, так, всю гамму таку почуттів. Але він боїться твоєї реакції. Дуже боїться твоєї реакції. А в нього якийсь такий бунт відбувається всередині, який намагається заспокоїти. Ну так, зараз сприймає себе як того, що я можу їй дати. Що можу їй дати? А що це йому так боляче з цим? Ага, він думає, що якщо він трішки сумнівається в тому, що чи ти не використовуєш його для якихось своїх потреб. Для того, щоб вирішити свої проблеми. Давай я тобі поради подивлюся. Сьогодні хочу ще багато розкладів зробити, хоча б 3 якихось, на різні канали. І так, поради тобі. Поради тобі в цій ситуації. Як себе вести. Короче. Угу. Ну, не знаю, покажи, що він тобі подобається, якщо він тобі подобається. Він дуже хоче бути впевнений, що ти його не використовуєш як ресурсного якогось чоловіка. Йому хочеться кохання? Ну дивись, тут теж обережніше будь. Чому? Тому що в розумінні цього чоловіка кохання – це щось таке просте, можливо, так? Або можливо, дійсно, що коли він відчуває, що жінці нічого не потрібно, то він нічого і не буде давати. Нічого не буде давати. Хоча я так бачу, що ця людина, саме цей чоловік, на якого ти зараз дивишся, досить енергетично сильна, і він просто не дозволить ті стосунки, там, де його ресурсність не буде задіяна, так?
те, що він нічого не дає, так, стосункам, нічого не дає вам, такого не буде. Але сам факт, йому просто потрібно відчувати те, що ти якось відносишся до нього як до того, кого можна кохати. Каже, потрібна зустріч, хоче зустрічі. І на зустрічі багато проясниться, можливо. Я так розумію, що ця зустріч відбудеться. Угу. Зустріч. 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 А на зустрічі можуть викриватися якісь таємниці, нові з'являтися. Тут щось таке йде, начебто недовіра до тебе чи що. Ти знаєш, він готовий боротися. Він каже, я хоч і розумію, що я, можливо, не один єдиний на неї дивлюся, але я буду за нею боротися. Угу. Так, каже, почну. А там як буде? Буду робити все, що можу. І будь як буде. Ну, добре, цікаво. Бо вона поки що найкраща. Поки що чому кажу, тому що там дуже багато сумнівів бачу у чоловіка. Він бачить тебе дуже цінною жінкою, але не готовий прям все віддати на те, щоб ти була поруч з ним. Ні, але готовий поборотися і подивитися, що буде далі. Ось така ситуація, дівчатка мої дорогенькі. Дякую вам за все, за те, що були тут, за те, що прислуховуєшся до цих підказок і те, що сприймаєш в житті для себе ці підказочки і виправляєш деякі ситуації. Дякую тобі за все, що ти робиш для каналу, лайки, коментарі, за те, що фінансово підтримуєш мою роботу. Це дуже мене тішить, і я розумію, що ця робота тобі дуже потрібна. Тобто ти отримуєш тут якісь підказки життєві і так далі. Дякую, нехай все, що ти робиш тут, в рази більше тобі Всесвіт повертає, а так і буде. Відчуваю кожного душею. Дякую вам, па-па.